Якою має бути особистість, аби стати героєм музейного літопису краю? Аби лиш увійшовши до зали музею, з цікавістю, навіть захватом, роздивлялися старі фото, вчитувалися у рукописні аркуші. Багатьом таким людям саме Полтавщина подарувала біографію з великої літери. Один із них – видатний лікар Микола Скліфосовський. В цьому корпусі, якому більше 200 років, оперував і приймав хворих, консультував наш видаючийся земляк Николай Васильович Скліфосовський. Про те, як саме створювалася музейна сторінка життя Скліфосовського, як попрацювали над нею співробітники Полтавського краєзнавчого музею, розповідає телефільм «Атестат зрілості».